Ну такі от були. А я тоді був таким нормальним школярем, і я спідумав, що ну чого це ж, по-перше, чого вони чужою мовою, по-друге, чому вони такі кровожерливі. І придумав такий жанр український жахливчик. Тобто вони в мене ніжні, лагідні українською мовою. Ну, наприклад, такий. Вуйко Василь пелораму купив, щось понатискував, щось покрутив. Лемент почули в усьому селі. Стало з одного два Василі. От. Ну або такий. Була бабуся короткозора, а окулярів чи лінз не хотіла. Раз не розгледіла світлофора, а тут вантажівка заторохтіла. Миттєво вирішилась давня проблема. Лежить бабуся і очі окремо.